Всем привет, друзья, вы меня слушаете. Вы помните эти серии про сиреноголовых и вешали шлемы Рик назад? Это другая часть. Можно сказать, я подкову, бо развит канал запустил еще одно таке видео, на якому цілих 50 переглядів з чимось. Дякую вам за таке. І хтось на мене сказав в одному відео, що я крінж. Я вже його за коментар десь поставив в якомусь відео, саме популярне відео на моєму каналі, яке десь 2 секунди. Да, ага. Коротше, сьогодні... Та коротше, що я затягую відео? Погнали! Привіт вам! І бачите, в мене був одну саму густу. Далі, я думаю, це вже біля сльозної серії. Це вже, походу, третя часть. Я не знаю, я вже дивився цю серію, я забув. Я теж забув. Так, ну давай, йдемо. Ну давай. Стальки невеликі. І спойлер. Лер, це як сиреноголовий, тепер улучшився. Тепер він безсмертний. Вот такий спойлер. Це тварі взагалі лучше, що я взагалі не пам'ятаю такого чорта. Друга Амогус. Амогуса вбили. Ви. Блін. Зламана нога проходить, чи що, я не можу бігати. Ну давай, попробуй бігати. І Саша того все получиться. Блін, я зараз бігаю, я не можу ходити. Бляха, я впав, ні. Подпишись. До того моменту, як його розірвало, Siren Head пройшло пару років. Тому що вже через 20 років, то капець, як це було довго. От так, давайте. Пічте. Саша, все буде добре, ми знищим його. Я так теж думаю. Тому що я би щось так от то відправляєтесь. Сок, я би з тією сиреною в одному полі без сра тебе не став. Я тебе понимаю. Тим часом їдущий. Давай їдемо. Їдемо, їдемо. А вот і ця тварь получила. Скоро все мы имеем не сбити. Стоп. Не сбити. Ты треба було. Нахана. Oh.
все взрывается. Я не знаю, что там стало, Плохо выбрать, я не похотел даже это. Ай, чего? Дай мне шпить. О, я туда в кармане завалялся. В колышке. Так. Я тебя выучу. Вот, кушка я тебе дав. Свою. Так я зараз говорю нашим тим, кто пришел туда. Ок. Да, ок. Кто же меня там задолбал и сидит? Так вы это чуете? Что вы там это чуете? Ну что, глухие? Да блин, чаяк. Просто не могу понять, у него глухие совсем. Да это ты все равно рация нафиг, бляха-муха. Вы в среду головы. Это тоже двое вообще, как я знаю, клеевцы еще раньше пришел. Моего друга Могуса убил. Это и моего подписчика. Что-то я маю отомстить этому тому засранцеви. Так, давайте, собираемся. И зараз скоро все має бути. Тим часом як приїхали інші військові. Давайте, я буду його бачити, де він. Вон він прыгає, стріляйте по ньому. Так, я перший стріляю, ви потім, якщо я захопила. Тікайте, вона занадто велика. Ну, чорт, нєп.
Па-па-па-па-пам. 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 Ми маємо здохнути, але ми можемо і врятувати все. Прощай. Друга частина вийде через 5 місяців. А навіть не через 5 місяців, а через... через 3 місяці вийде нова серія. Я скажу, поставте лайк, підпишіться на канал, ставте колокольчики, лайки, коментарі. Доброго вам, до здоров'я. Всім до побачення.